Нові із кондиціонерами та місцями для зарядки мобільних телефонів. Через місяць у Луцьку з'являться нові тролейбуси. Наразі перші два складають на Луцькому автозаводі. Побачили процес складання громадського транспорту і наші журналісти. Вже наступного місяця на вулицях міста з'являться перші два нових тролейбуси. Як складають рогатик, на автозаводі Богдана вирішила проконтролювати місцева влада. За словами радника Луцького міського голови Ігоря Поліщука, цей контракт дасть перший поштовх до повної заміни громадського транспорту у місті із старих маршруток на новий сучасний та екологічний транспорт. Вони значно покращать ситуацію. Покращать ситуацію із перевезеннями, тому що 29 тролейбусів однозначно витіснить з ринку орієнтовно 80 маршруток. Ми бачимо, які ці маршрутки коптять, не екологічно чисті, салони брудні, в основному брудні, старі, занедбані, некомфортно їхати, немає кондиціонерів, не пристосовані до потреб людей з інвалідністю. І бачимо, що тролейбуси ці, от вже більше 50 тролейбусів таких Харків закупив. Ми спілкуємося з колегами, вони себе, скажімо, добре зарекомендували. Є кондиціонер, є доступність для людей з інвалідністю, пристойний нормальний салон, екологічно чистий транспорт. Не так тресе і не так некомфортно, як в маршрутці. 12-метрові тролейбуси будуть оснащені усім необхідним для комфортного проїзду – кондиціонерами, USB-портами для зарядки мобільного, місцями для людей з особливими потребами. За інформацією виробників, транспорт буде споживати удвічі менше електроенергії, ніж тролейбуси старого зразка. Щодо дизайну, то все буде відповідати стилю Луцька – орієнтовно у біло-червоних тонах. Завод додає максимум зусиль, щоб першу поставку здійснити з випередженням дуже суттєвим графіком, які знаходяться в контракті. Я вважаю, що завжди є до чого йти, але якість в порівнянні з аналогічними підприємствами у нас, мабуть, навіть краще. Ще у квітні цього року Луцька міська рада підписала договір із автозаводом «Богдан» про поставку 29 нових тролейбусів. Кошти були виділені із міського бюджету, а також фінансовий транш від Європейського інвестиційного банку. Передбачено поетапну передачу тролейбусів Луцьку партіями по 6 одиниць. Орієнтовна дата закінчення поставок – липень 2021 року. Проте на заводі кажуть, план можуть перевиконати. 15-16 числа жовтня ми вже будемо мати перші тролейбуси, які з цієї великої партії прийде до нас. Для нас це досить важливо, оскільки ми розуміємо, що вже з нового року в нас будуть нові громади приєднані до нас. І в даному етапі для нас в першу чергу треба забезпечити електротранспортом місто, аби зменшити навантаження. Один такий тролейбус зможе замінити 2,5 маршрутки. Тому, коли усі тролейбуси вийдуть на свої рейси, вони замінять 80 одиниць старого транспорту. За словами першого заступника Луцького міського голови Григорія Недопада, міська рада вже працює над наступним міжнародно-інвестиційним проєктом, що дасть можливість придбати ще 30 нових тролейбусів. Владислав Корнелюк, Дмитро Кудик для новин «На часі».